На Росії знову прорвало дамбу. ГУР здійснили неймовірну операцію в Москві. Пентагон дав добро на удари по Криму, а в офісі президента розкрили таємницю щодо Атакамс. друзі. У нашому традиційному дайджесті важливих подій за 26 квітня. Ми розкажемо, що насправді відбувається на фронті. Чому там критична ситуація, і скільки років ще триватиме війна, поки ми зможемо піти у контрнаступ. Ви на фабриці новин моє ім'я Юрій Бібік, Давайте починати. Звичайно, не можемо не почати з того, що на Росії знову прорвало дамбу. На тюмень йде нова хвиля паводків, а МНС евакуювало з регіону вже більше 20 тисяч людей. Як то кажуть, коротко про головне. Понад 22 тисячі людей вже евакуювали з Тюменської та Ардбурської області. В останньому регіоні через потопи і численні прориви дамб затоплено понад 11 тисяч будинків та 17 тисяч ділянок. В Курганській області ситуація теж. Насправді не втішно. водою накрило більше двох тисяч житлових будинків, ще майже шість тисяч дачних будинків. У Тіменській області, можливо, все ще не в такому критичному стані, але насправді все попереду. Зараз в регіоні повідомляють про 180 затоплених житлових будинків. Більше ніж пів тисячі дачників теж плавають три тисячі земельних ділянок і 19 доріг підтоплено. Але на область суне друга хвиля паводку. Річка Ішим починає підходити до нових населених пунктів, а рівень води продовжує збільшуватись. Подивимось по дорозі, риба ніколи До всех цехрадующих в жизни додалась еще одна дамба, яку прорвала. Деревня Кореглазова, Вот там прорвало дамбу. Вода очень активно прибывает. Это край деревни. И тут прям очень хорошо видно течение, откуда идет вода. Люди забирают вещи уже по колено в воде. Край деревни начинает топить. Друзі, я думаю, цьому ще не скоро прийде кінець Запасайтеся попкорном, а там вже і заморозки прийдуть. Буде нова історія. А поки що переходимо від біт росіян в тилу до незгод, які нависли над окупантами на території тимчасово анексованого Криму. Україна схоже готує нові атаки на півострів, і навіть отримала для цього й ракети. Також. Відповідне схвалення від сполучених штатів Америки на їх використання про це написала газета Нью-Йорк Таймс за словами представника Пентагону, на якого і посилається саме видання. Сполучені Штати Америки дозволили Україні використовувати ракети великої дальності Атакамс, які зокрема увійшли в новий пакет допомоги для ударів по військових цілях окупантів в тимчасово окупованому Криму. За словами радників Білого Дому з питань національної безпеки такі удари зможуть глибше проникнути в окуповані Росією території України та знищувати вузли постачання російських військ. Мета системи великої дальності створювати ще більший тиск на Крим, де зосереджені російські повітряні та наземні сили. До слова, аналітики інституту вивчення війни припускають, що перші атаки України можуть прийтися на російську авіацію. За їхніми даними, ракети атакам з із касетними. Боєголовками допоможуть більш ефективно бити по російськими аеродромах і знищувати ще більше літаків та гелікоптерів. Західні засоби масової інформації продовжують стверджувати, що такі удари Україна вже наносила тими ракетами, які нібито були поставлені в Україні таємно, і входили до попереднього пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, який надійшов у березні цього року. Американські високопосадовці переконують, що сили оборони застосували атакам з під час удару по аеродрому в Джанкої. Утім, в офісі президента України цю інформацію спростовують. Михайло Подоляк каже, що такі поставки неможливо приховати, адже результат буде помітний одразу. Давайте процитуємо його. Я не розумію цих публікацій, чи в них вже є Атакамс? Ні, якщо в нас будуть Атакамс, це чітко буде видно в зовсім іншій кількості зруйнованої російської інфраструктури на відстані понад 200 кілометрів. Це ж буде видно, кінець цитати. Але відсутність, як каже подаляка такамс в Україні, не завадило українській розвідці під носом в Міноборони Російської Федерації знищити російський вертоліт. Сьогодні джерело у розвідці повідомило, що спецслужба спалила російський багатоцільовий гвинтокрил К 32 який знаходився на московському міжнародному аеродромі Астаф'єво, що належить Міністерству оборони РФ. Так от, друзі, за даними співрозмовника, цей гвинтокрил Росіяни використовували для логістичних потреб окупаційної армії та евакуаційних операцій. Далі більше, як ми вже знаємо, завдяки ухваленому рішенню далекобійні ракети атакам з увійдуть в новий пакет допомоги США, який вже ухвалено, підписано, і більшість озброєння вже знаходиться на складах в Європі. Перший пакет допомоги буде відправлено на суму в 1 мільярд доларів, і більш детально ми вже про нього розповідали. Але це тільки початок. Сполучені Штати Америки готуються оголосити один із найбільших пакетів допомоги в Україні на суму в 6 мільярдів доларів. Він, за даними джерел, буде надходити найближчі декілька років і включатиме боєприпаси для Петріот, для артилерії, безпілотники, зброю для боротьби з дронами, а також ракети різних класів. Гарні новини надійшли також із Іспанії. Країна згодилася відправити в Україні ракети для Петріот. Іспанія має три такі батареї, а кожна з яких має відповідні ракетні пускові установки: Радар і станції управління. Вони були придбані Іспанією ще 2004 року та в 2014-му у Німеччині. А от Німеччина поки що мовчить. Сполучені Штати сподіваються, що рішення передати Україні «Атакамс» підштовхнуть Бундестаг до передачі власних крилатих ракет Таурус. Високопосадовець оборонного відомства США заявив, що таке рішення не може ухвалити ніхто, окрім самої Німеччини. Вони самі мають змінити свою думку. Тут нагадаємо, що Київ давно вже просить Берлін надати ракети Тауру з дальністю до 500 кілометрів. Але канцлер Шольц досі боїться ескалації конфлікту. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна так само має потребу в об'єднаній допомозі союзників, яку вони продемонстрували під час загрози над Ізраїлем. Давайте процитуємо нині його. Ми побачили реальний ефект, коли союзники об'єдналися і захищали ізраїльських людей. І тому я думаю, якщо бути справжніми союзниками, Україна та західні країни теж саме має проявлятись на нашій території, захищати нас, дати нам цей повітряний щит, захистити наших людей. Кінець цитати зараз, з огляду на те, що відбувається на фронті і на просування ворога, можна сказати, що Україні не в найкращому становищі після такої довгої затримки допомоги від партнерів. Зеленський заявив, що якщо світ зараз не зупинить Росію, тоді вона вб'є нас усіх. І зараз Україна вже відчуває на собі цей подих смерті. Окупанти просуваються все далі в глиб наших територій, зокрема на Одіївському напрямку. Ворог розширює виступ, що утворився у наслідок прориву Вочеретину. І тепер наші бійці вимушені відступати. Зараз відомо, що росіяни увійшли до центру села, воно називається Соловйово, і розташовано на південь від Очеретиного. При цьому взявши перед цим Новобахмутівку. З іншого боку, у виступу вони. Танечка, давайте якщо, будь ласка, з іншого боку виступу. Ні, дякую. Нет, з іншого боку виступу вони просунулися на 2 кілометри у Новокалиновому, бо її точиться і за взяття часового яру, який окупанти отримали наказ захопити до 9 травня, аби Путін мав чергову перемогу. Зараз росіяни, на думку експертів, становлять для населеного пункту велику загрозу. Саме через нього пролягає шлях до оборонного поясу донеччини. Окупанти усіма силами намагаються просунутися якнайдалі і прорвати нашу оборону до прибуття американської допомоги. Видання Forbes оприлюднило деталі того, як росіянам вдалося захопити майже все очеретине. За їхніми даними 47-ма бригада, яка тримала оборону населеного пункту, отримала наказ відійти на передислокацію. Місце цієї бригади мала зайняти 115-та мотострілецька бригада. а На позиціях в цей час була одна із найновіших і найменш оснащених бригад збройних сил стота окрема механізована бригада. У момент, коли бригади мінялися, щось пішло не так, пише видання. Ворог, скориставшись нагодою, легко захопив більшу частину очеретиного. Звісно, наші оборонці кинулися в контратаку і не дали росіянам просунутися ще далі. А от виснажена 47-ма механізована бригада отримала наказ повернутися на передову і тримати оборону. До слова, за даними The Economist, Україна зможе перейти у серйозний контрнаступ не раніше 26-27 років. Увесь цей час силам оборони потрібно буде продовжувати знижувати та знищувати. Російські бойові потужності, аби Путін не зміг нарощувати сили. Процитуймо. Таким чином, великий військовий прорив для України може відбутися через кілька років. І навіть тоді лише за умови збереження та посилення широкомасштабної підтримки Заходу. Це далеко не напевно, особливо з огляду на примхи американської політики. Кінець цитати. Звісно, зараз точаться дискусії із приводу того, що буде, якщо до влади в США прийде лояльний до Росії Дональд Трамп. Президент Зеленський сподівається, що Україна продовжить співпрацю зі штатами незалежно від результатів виборів у Сполучених Штатах наприкінці цього року, процитуємо. І я сподіваюся, що він не буде проти України. Я сподіваюся на це. Звичайно, є різні погляди на щось, на якісь деталі, але якщо у нас є спільні погляди і спільні цінності. То, звичайно, ми можемо працювати, і, звичайно, ми будемо працювати зі Сполученими Штатами в будь-якому випадку, тому що це наш стратегічний партнер і лідер у світі. Кінець цитати Володимира Олександровича. Також президент наголосив саме на тому, що в Україні немає вибору: перемагати чи ні, з допомогою чи без неї. Цитуємо знову: я не знаю, якою буде ця перемога. Я не знаю конкретного дня. Я не знаю, як це станеться. Я не знаю, чи всі будуть щасливі в цей день. Я не упевнений через втрати, як я говорив раніше, але я знаю, що ми маємо, що ми, вибачте, не маємо альтернативи, тому ми маємо перемогти, і ми переможемо, сказав Зеленський. Для перемоги Україні, звісно, потрібні не тільки ракети, але й люди, які підніматимуть економіку. Утримуватимуть армію і звичайно і ті, які будуть на фронті боронити нашу землю. Через новий закон про мобілізацію у консульствах України почалися великі проблеми із видачею документів чоловікам, які є військовозобов'язаними. Міністерство закордонних справ цього тижня підтвердило, що дипломатичні установи за кордоном тимчасово призупинили усі консульські дії для чоловіків призовного віку. Після цього у Міністерствах оборони Литви та Польщі. Заявили про готовність допомагати Україні із поверненням чоловіків для виконання ними свого громадянського обов'язку. Натомість у Польщі пообіцяли надати тимчасовий захист для українських біженців без паспорта. Польща охоронятиме їхні права і нікому не передасть їхні приватні дані, зокрема й Україні. Сказав міністр внутрішніх справ Польщі. Також стало відомо, що пересилання документів за кордон буде неможливим. Чоловіки, віком від 18 до 60 років. Зможуть отримати паспортні документи лише на території України. Друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, чи погоджуєтеся з такими рішеннями влади, чи притримуєтеся насправді іншої позиції. Нам дуже цікаво. Наш традиційний дайджест важливих подій вже добіг свого кінця. Ще більше випусків ви зможете подивитися на фабриці новин. Підпишіться, аби нічого не пропустити і бути в курсі усього найважливішого. Звісно, не забувайте ставити лайки цьому випуску і підтримувати нас своїми коментарями, аби якомога більше людей мали доступ до якісного українського контенту. Дякую вам і до зустрічі вже в наступних випусках.